Доброго дня, дорогі глядачі медіапорталу «Геометрія». З вами я, Лілія Шмерлівська. Представляю вашій увазі ексклюзивне інтерв'ю. Сьогодні з нами директор ювелірного дому «Заріна» в Чернівцях Іван Хобзей. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, про бренд «Заріна», як починалася його історія, скільки часу він вже існує. Ювелірний бренд «Заріна» був заснований ще 28 вересня в 1998 році, саме в Черкасах. Наталія досягла таких висот, що стала керівником найбільшого в Черкасах закладу торгівлі сувенірами, одного з найбільших магазинів «Рубін» у Черкасах. Згодом цей успіх призвів до того, що вона її можливості дали можливість переїхати у Київ, який зараз налічує вже більше 20 магазинів власних по всій Україні. У чому особливість «Заріни»? Ювелірний дім «Заріна» ніколи не боїться експериментувати і не женеться за модою, так як він сам створює модні тенденції в ювелірній справі. Ювелірний дім «Заріна» взагалі перший створив прикраси з білого золота і з діамантами на ринку України. Що ви, як керівник «Заріни», можете розповісти про свою роботу? Напевне, прикраси все-таки більше для жінок? Взагалі, мені подобається моя робота, працювати з клієнтами. Мені подобається, як ті ж самі жінки реагують на прикраси від ювелірного дому «Заріна», і подобається робити їхні бажання, справджувати їх, здійснювати їхні мрії. На вашу думку, які прикраси чернівчанки люблять найбільше? Можливо, є якийсь тип? Так, чернівчанки вже з 2015 року надають перевагу колекції «Зірка». Це унікальні, вишукані прикраси, з якими чернівчанки можуть себе відчути справжньою зіркою. Прикраси настільки різноманітні, що вони можуть підібрати під будь-який смак, під будь-який зовнішній вигляд і довершити той же самий свій зовнішній вигляд. Прикраси представлені в різноманітній гамі, як і з діамантами, так і з іншими дорогоцінними каміннями. І на завершення розмови побажайте нашим глядачам декілька теплих слів. Ще раз певністю хочу сказати, що чернівчанки найкрасивіші. І ювелірний дім «Заріна» та колектив запрошую всіх відвідати ювелірний дім «Заріна», що в Чернівцях, на вулиці Кобилянській, 22. Привітний колектив допоможе підібрати найособливіші прикраси для найнепередбаченішого образу. Іване, дякую за таку теплу, щиру розмову. Нагадую, що ви дивились ексклюзивне інтерв'ю для медіапорталу «Геометрія». З вами в студії працювала Лілія Шмерлівська. Гостем був директор ювелірного дому «Заріна» в Чернівцях Іван Хобзей. Ми не прощаємось з вами, ми тільки кажемо до нових зустрічей!